3-4, пункт 3-4, кільця. Пункт 3-4, кільця. Наше залишаємо на деякій множині, так як ми звикли, задається не одна операція, а дві. Да, от ми писали приклад множина цілих чисел, на ній задано дві операції – додавання і множення. Да? І тому це є приводом для того, щоб вивчати алгебраїчні системи з двома операціями. І так, нехай означення, нехай К не порожня множина, на якій визначено дві бінарні алгебраїчні операції – додавання та множення. Бінарні алгебраїчні операції. Вони так і називаються – додавання і множення. Аж нехай К не порожня множина, на якій визначено дві бінарні операції – додавання і множення. Алгебраїчна система К, множина К з двома бінарними алгебраїчними операціями додавання і множення, називається кільцем. Називається кільцем, якщо виконуються наступні умови, так звані аксіоми кільця. Якщо виконуються наступні умови, так звані аксіоми кільця. Перше. К відносно операції додавання утворює Абелеву групу. Першому К відносно операції додавання утворює Абелеву групу. Друга умова. Для будь-яких А, Б і К А помножити на Б знову ж таки належить до К. Замкненість відносно множення. Так? Друга. Замкненість відносно множення. Третя умова. А ще для будь-яких елементів А, Б, С і К А помножити на Б та ще помножити на С дорівнює А помножити на Б, С. Асоціативність множення. Так? Асоціативність множення. І врешті-решт. І врешті-решт четверта умова. Значить, для будь-яких елементів А, Б, С і К у вас виконується так звана ліва дистрибутивність і права. А помножити на Б плюс С дорівнює А, Б плюс А, С. І А плюс Б помножити на С дорівнює А, С плюс Б, С. Значить, ліва дистрибутивність і права. Дистрибутивність в англійську, хто вчить англійську мову, це як то, distributions, да, чи? Distributions. Да, бо я англійську не вивчав. Тож це що означає? Розподіляти, да? Тобто в школі ви його знаєте як розподільчий закон. В школі ви його вчили як розподільчий закон. Значить, дивіться, оце чотири аксіоми кільця. Ну, насправді, в ньому заховано скільки? Дивіться, в першій аксіомі Абелева група. Тут заховано насправді 5 аксіом. Замкненість відносно додавання, асоціативність додавання, існування нульового елемента, існування протилежного елемента і комутативність додавання. Так? Тобто тут 5 аксіом, 6, 7, 8.
Тобто в кільці у вас насправді 8 аксіом. Я перші 5 об'єднав для того, щоб ну, це було компактніше, воно краще сприймалося. Якщо в кільці додатково виконуються наступні умови, то кільце називається. Значить, якщо додатково 5 для будь-яких елементів А, Б з кільця К, А на Б дорівнює Б на А, то кільце називається комутативним кільцем. Якщо додатково виконується 5, то кільце називається комутативним. Наші комутативні множення. Якщо виконується додатково, то кільце називається комутативним. Якщо виконується 6 умова, існування одиниці кільці К, що для будь-якого елемента А із К, А помножити на одиницю, дорівнює одиниці помножити на А, дорівнює А. То кільце називається кільцем з одиниці. То кільце називається кільцем з одиниці. Причому, зауважте, п'ята може не виконуватись при цьому. П'ята при цьому може не виконуватись. Якщо додатково виконується сьома умова, якщо з того, що добуток А на Б дорівнює нулю, випливає, що обов'язково або А дорівнює нулю, або Б дорівнює нулю, то кільце називається кільцем без дільників нуля. Якщо додатково виконується сьома умова, то кільце називається кільцем без дільників нуля. А якщо шоста? Якщо шоста, то кільцем з одиниці. Кільце з одиниці. Шоста – це кільце з одиниці. А сьома – це кільце без дільників нуля. І врешті-решт, восьма. Врешті-решт, восьма. Якщо виконується п'яте, шосте і сьоме, то кільце називається областю цілісності. Якщо виконується п'яте, шосте і сьоме, то таке кільце називається областю цілісності. Тобто, що таке область цілісності? Це комутативне кільце з одиницею без дільників нуля. Запам'ятовується як пісня. Комутативне кільце з одиницею без дільників нуля. Оце область цілісності. Так, тепер які... Тут слід зробити зауваження і пояснення. Значить, є такі алгебраїчні дисципліни, наприклад, комутативна алгебра, так і називається, комутативна алгебра, в якій п'яте і шосте оці умови, вони включаються в аксіому кільця, в аксіоматику кільця. Тобто вони вважаються не додатковими, а як такі, що вони вже там є. Це впливає на теорію певним чином. От ми будемо сьогодні ще дивитися ізоморфізм алгебраїчних структур, тобто відображення. Це впливає на, ну, тобто впливає на відображення, тобто воно впливає. Ми ж з вами завжди вважаємо саме ось таким чином, що аксіоми кільця – це оці перші 4. Зрозуміло, так? Да? Далі. Що ще хотів сказати? Оце без дільників нуля. Це той приклад, який ми з вами розглядали коли з дільниками нуля. Коли ви берете два ненульових елементи, але в добутку вони дають нуль.
Бездільників нуля – це, якщо оберете добуток, і він все ж таки рівний нулю, то обов'язково один з елементів рівний нулю. Тобто не може такого бути, що ви берете два не нульових, але в добутку отримали нуль. Зрозуміло це, да? Так, і тепер приклади. І тепер приклади. Приклади. Так, області цілісності. Приклади областей цілісності. Це у вас множина цілих чисел відносно операції додавання і множення, множина раціональних чисел відносно операції додавання і множення, множина дійсних чисел відносно операції додавання і множення. Тепер, що ще? Можна сюди написати, наприклад, кільце Z5 відносно операції додавання і множення. От якщо ви берете кільце Z5, то воно буде комутативним кільцем з одиницею без дільників нуля. Дивіться, що там у вас? В Z5, якщо ви намалюєте таблицю, то у вас в таблиці Z5 не буде двох ненульових елементів, які в добутку будуть давати нуль. Ну, це не очевидно, але... Ну, я можу швиденько показати. Дивіться, чому це буде так. Відносно множення. 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою, 4 з рискою. 0 з рискою, 1 з рискою. Ну, давайте так. Я навіть з вашого дозволу 0 писати не буду. Чому? Тому що він не потрібен, да? Тому що при множенні на 0 ми завжди будемо отримувати 0. Правильно? 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою, 4 з рискою. А тепер добуток 1 на 1 буде скільки? 1, 2, 3, 4, тут 2, 3, 4. Да? Це ми будемо для Z5. 2 на 2 це буде скільки? 4. 2 на 3 це буде скільки? 6. За модулем 5 це буде одиниця. Да? 2 на 4 це буде 8, за модулем 5 це буде 3. Тут відповідно також буде одиниця, тут буде 3. 3 на 3 це буде 9, за модулем 5 це буде 4. 3 на 4 – 12, за модулем 5 це 2. Тут 2 і 4 на 4 – 16, за модулем 5 це буде скільки? 1. Тобто, бачите, у вас немає ненульових елементів, які в добутку вам дають нуль. Тобто це якраз буде без дільників нуля. Тобто це буде область цілісності. Комутативне, де видно комутативність? Таблиця симетрична відносно головної діагоналі. Бачите, тобто якщо ви транспонуєте, то нічого від цього не зміниться. Це означає, що операція є комутативною. Одиниця є? Є, це одиниця. І дільників нуля? Немає. Значить, множина Z5 відносно операції додавання і множення утворює область цілісності. Тепер давайте дивитися, що. Приклад некомутативного кільця. Це що таке? Це... Ну, ми будемо, мабуть, пізніше дивитися, але ми зараз можемо це множина квадратних матриць, ну, наприклад, з дійсними коефіцієнтами відносно операції додавання і множення. Значить, щоб п'яте не виконувалося. П'яте не виконується. Це множина МН квадратних матриць, наприклад, з дійсними коефіцієнтами. Дивимось. Ну, те, що відносно операції додавання, це група, зрозуміло, так? Далі. Добуток двох квадратних матриць одного того ж самого порядку, це матриця того ж самого порядку. Асоціативність множення виконується, дистрибутивність виконується. Тобто це кільце. Зрозуміло? Множина, ну давайте напишу так, як є, да? Множина матриць порядку відносно операції додавання і множення. Тепер далі, комутативність. Про комутативність ми з вами казали, що у вас виконується?
вас виконується ось таке, що 0 на 1, 0, 0 помножити на 1, 0, 0, 0. Давайте перемножимо. Це буде скільки? Це буде 0, 0, 0, 0. Да? Тепер поміняємо місцями. 1, 0, 0, 0 помножимо на 0, 1, 0, 0. Да? І тоді це буде скільки? 0, 1, 0, 0. Тобто дивіться, про що говорить цей приклад? По-перше, що добуток не комутативний, так? Добуток матриці не комутативний, тобто кільце квадратних матриць – це не комутативне кільце. І більше того, що в цьому кільці є дільники нуля. Так? Тобто дивіться, 0, ну це для квадратних матриць порядку 2. Тобто ви берете дві ненульові матриці, в такому добутку вони дають нульову матрицю, а в такому добутку вони нульову матрицю не дають. В такому добутку вони нульову матрицю не дають. Наше це п'яте не виконується і оце у вас виконання сьомого. Тобто є дільники нуля. Так? Далі, приклад кільця, щоб не виконувалось шосте. Щоб не виконувалось шосте. Це, от давайте так позначимо, шосте, це, наприклад, множина 2z відносно операції додавання і множення. Тобто множина парних цілих чисел. Дивимося, відносно операції додавання, очевидно, це буде групою. Замкненість відносно множення, добуток двох парних чисел є числом парним. Так? Асоціативність множення виконується, дистрибутивність виконується. Комутативність виконується, да? Тобто множення, якби ви не множили числа цілі, хоч вони парні, хоч не парні, ви можете їх міняти місцями. Так? А от тепер відсутність дільників нуля, сьоме, виконується, да? А от шосте одиниці там немає. Тобто немає нейтрального елемента відносно множення. Тобто ось приклад алгебраїчної системи. Кільце комутативне, без дільників нуля і без одиниці. Так, що ще у нас тут є таким цікавим? Ну, щоб не виконувалось ще сьоме, щоб не виконувалось ще сьоме, окремо сьоме, то можна розглянути, наприклад, те ж саме кільце, що ми казали, Z4, відносно операції додавання і множення. Це окремо не виконується сьоме. Це окремо не виконується сьоме. Да? Те, що це кільце зрозуміло, комутативне зрозуміло, одиниця тут є, це один з рискою, а от дільники нуля тут також є. Два з риску помножити на два з риску, два ненульових елементи, але в добутку вони дають нуль. Да? Аж кільце з дільник, комутативне кільце з одиницею і з дільниками нуля. Так, ці приклади переписали? Переписали. Я, з вашого дозволу, отут з цієї дошки зітру, тому що мені, ну, взагалі, приклади, мабуть, зітру, тому що мені треба, щоб було ярко написано, я це все витираю. Якщо треба буде, я ще раз напишу.